пару день ще поїдемо нормально. Ось таке подненькою цвіте. Да, нема тепер я. Що тут є? Нема нічого. Ні зеленого, нічого. Померзли всі ягоди. Це вони ось сухий цвіт. Да. Ось пару штучок. Щось там нема. Ось такі по пару штук може і буде. Ну, може таке де-небудь і буде, де ще осталось. А десь ще цвітуть ось його. Їх ось. Поїхали туди, побачимо, що болото. Ось гарно цвіте. Ну, що буде. Ось теж, бачиш, перецвіло гарна така віточка. Багон нас кажуть. Від кашлю, від бронхів. Висушуємо на горищі, тіньочку.
О, є. Ну, особливо понад болотом, бачиш. Ще цвіте, ще цвіте. Сюди округом. Ай, що він цвіт. Бачиш? Ну, цвіт ось є, ось переспівши. Добре, не розцвіло. Пошли, то вже тут так ноги мокрі. Цвіт. Нема ще цвіт. Дойку над болотом. Їхні ось ці води. Тут, да. Тут і буяки. Это в таком густом. О, бачиш, це маленький. О, сивілі. Ух, це холодна була. Прогулялись трохи. А що над городською теж можна пойти туди.
горищі. Сок. Тут буде сушитися наш вагон. Через пару день ще поїдемо нарвемо, щоб було. Робота. Ну, це так духати. Друга така здоровецька. Зараз розпікла, що ви там. Це вже дірочки робить усього.